Привіт! За моєю спиною стела, на якій красується назва міста Куп'янськ. Сьогодні ми тут. Куп'янська громада та місто Куп'янськ. Всі ми знаємо, як тут гаряче, постійні обстріли. Навіть зараз, коли я тут стою, я чую вибухи, я думаю, ви теж їх чуєте. Я зазвичай стою довше біля стел через те, що люди, які народилися в даному випадку в Куп'янську, могли подивитися на ті місця, на ту саму свою улюблену стелу і хоч подумки побувати вдома. Я тут сьогодні для того, щоб продовжувати вмовляти людей виїжджати, тому що життя – це найголовніше. Мене звати Андрій Бідняков, і це ВПО, Харківщина. Куп'янськ. Колись тихе і мирне місто на Харківщині. Люди, які знали одне одного за іменами. Але у лютому 22-го року війна увірвалась сюди, безжально руйнуючи все. Після того, як місцева влада здала Куп'янськ без бою російським військовим, місто понад півроку переживало жахливі часи російської окупації. Російські ганчірки висіли на адміністративних будівлях в той час, коли люди перебували під постійним тиском і страхом катувань за проукраїнську позицію. Звільнення Куп'янська принесло надію, але мир, на жаль, так і не повернувся остаточно. Постійні обстріли руйнують усе навколо – будинки, школи, лікарні. Місто буквально живе під звуки сирен та вибухів. І попри це, люди залишаються. Олег Васильович, не бачились з вами скільки? Півроку? Напевно, Десь да. так. Да. Я розумію, що змін багатенько. В двох словах, яка зараз ситуація? Важко по фронту. По півночі важко. Важко по Куп'янському напрямку. По Борівському напрямку важко. Значить, важко з евакуацією, тому що залишилися, умовно, в лапках найстійкіші люди, яких потрібно вмовляти виїжджати. По Липцям, коли евакуйовували, навіть ось жінка, ну, наприклад, умовно, сьогодні відмовилася виїхати, завтра її вже вивозять з ампутацією нижньої кінцівки. Тому І, що, на жаль, це така практика, яка існує. На жаль, да, і на жаль, те, що люди, наші військові, наші Нацпол, ризикують своїм життям для того, щоб повторно їхати за цими людьми, коли вони ще місяць сказали, давайте виїжджати, коли, мовно кажучи, ще було тихо, і тоді під обстрілами, а ворог б'є, FPV-дронами б'є, по Куп'янську вони літають вже всюди. По автівкам Нацполу, екстреної, швидкої, по цивільним автівкам. Вчора загинули наші будівельники, які їхали з Вовчанського напрямку на пікапі, на цивільному автомобілі. Він не був ані зелений, ані який. FPV-дрон. Одна людина отримала досить серйозні поранення, одна людина, на жаль, загинула. Це ті, з ким ми спілкувалися, тому ось таке у нас життя. Каби, місто Харків, постійно удари. Якщо раніше ми спілкувалися, були С-300, Іскандери, то зараз каби щодня по 10-20 кабів по Харкову, по прикордонню. Що це, терор? Да, це терор, це винищення цивільного населення, це змусити людей зламатися, це змусити людей покинути Харків. Сьогодні Куп'янськ – це місто, яке живе між двох реальностей, які розподіляє лише течія річки Оскіл. На одному березі кожна вулиця – це справжня лінія фронту, де серед руїн цілодобово йдуть вуличні бої. В той час, як на іншому березі, мирне життя намагається триматися з останніх сил. Комунальні служби відновлюють пошкоджені електромережі, працюють магазини та вуличні ринки. Зі сторони все це може виглядати як якась картина творчості Далі, де абсурд змішується з реальністю. Але, на жаль, цей сюрреалізм і є наше сьогоднішнє реальне життя. Люблю ці ситуації, коли вже сідаєш в таку волонтерську машину, і вже ти знаєш напрямок, ти вже їдеш туди, в даному випадку це Куп'янський. І всі починають, може все-таки не поїдете, може там, ну там зараз дуже загострилася ситуація, дуже загострилась. І всі знають відповідь, що, ну, і волонтери поїдуть, і ми, звичайно, з ними поїдемо. Але не зупиняються, знаєш, продовжують мовляти, щоб не їхати. І ти вже коли сідаєш в цю тачку, і ти такий вже, оце в тебе в голові. Ситуація загострилась, там FPV дуже багато, ось зараз подзвонив мер, там прям їх 100 тисяч мільярдів. Ну це реально так, це я зараз не жартую. І ти розумієш, що якось вже трішки стрімнувато, але як тільки сідаєш,
Одразу починаються жарти, типу, ну, в разі чого план Б, знаходити такого, як я, бородатого, він доснімає програми. І оці жарти, до чого я веду? Оці жарти, чорні жарти, вони прям допомагають. Я можу сказати, що якби не почуття гумору і не оці чорні жарти, можна було б, ну, напевно, кукухою поїхати вже давним-давно. А так це трішки все-таки тримає тебе на поверхні. Неймовірні відчуття, ось коли бачиш прапор України. Навіть якщо ти бачиш його там на зупинках ось так, на зруйнованому магазині, на будівлі, це все одно така гордість. І ти розумієш, там, де оцей прапор, там ти можеш ходити вільно цією землею. Бачите, він що такий побитий, розірваний, але все одно він майорить. І це прапор свободи. Так хочеться, щоб ці прапори майорили над всією територією України. Слава Україні! Андрій. Дуже приємно. Навзаєм. Андрій Олександрович. Ні, просто Андрій. Я Андрій Олександрович, ви Андрій Олександрович. А, я Андрій Олександрович. Настрій у вас добрий. Дивіться, у нас не може бути іншого настрою, тому що це Куп'янськ, нескорений, незламний український. Класно. Це наш символ Куп'янська бабак, він зображений на гербі, це наш талісман. І дійсно є така історія, що пам'ятаєте, на початку цього року там хотів сказати це слово, то вже знімають нельзя, у рашистів дамба. Називати своїми словами. Це у дамба там поплила трошки і кажуть гризуни. Так то кажуть він, так. Да. Знайомтесь, бабак Анатолій Васильович, герой України. Скільки людей продовжує перебувати сьогодні в громаді? 3700 цивільних мешканців саме в громаді. Якщо ми кажемо лівий берег, найкритичніше це Ківшарівка, Куп'янськ-Узловий і лівий берег міста Куп'янськ-Заскілля. 1000 людей без будь-яких комунікацій, фактично вже другий місяць і, на жаль, відмовляються. Кожен день працюють ДСНС, поліція на спеціалізованих транспорті, наші структурні підрозділи, комунальні підприємства кожен день умовляють. Виїжджайте, показують, як буде, місця компактного проживання, виплати міжнародних фондів, гуманітарна допомога, підтримка. Ми кажемо, обласна влада каже, ми будемо знаходитися з вами доти, доки ми не зможемо повернутися. А їхні аргументи які? Що вони кажуть? Нічого не кажуть? На жаль, дивіться, аргументи ті, що це наше житло, ми не розуміємо, куди їдемо, нам сказали, там погано. Коли ми проводимо приклад Ківшарівки, це найбільше селище в Україні. Так от прилетів КАП, 5-поверховий будинок, зруйнований повністю під'їзд. 3 людини там лежить, ми деблокувати не можемо. Вже 3-й тиждень. Це подружня пара 56 років і ще одна жінка 74 роки. Їм жити і жити. Це ось стосовно того, що ми не виїжджаємо, ми продовжуємо сидіти. Ви сьогодні можете сидіти, а завтра за 10 хвилин навіть може прилетіти, і ви вже нічого не можете зробити. Тому, як сказав Андрій Олександрович, треба виїжджати, поки є така нагода. Короче, давайте, я как буду по больнице спускаться, я вас наберу, вы нас проведете. Да, потихоньку збирайтесь. Хвилин 20-30 будемо у вас. О! Добрий день. Сідай. Добрий день. Що, допомогти може щось, ні? Чуть-чуть це саме. Взяти щось? Є речі, погнали. Ну все, виходимо. З такими собаками не один ворог не зайде, як то кажуть.
Продовжують люди виїжджати. Бачите, з тваринами виїхала жінка ось з чоловіком і залишили ще маму, залишили тут ще з тваринами. Бо там, бачите, 2 собаки. Коли мама буде виїжджати, чи буде виїжджати мама взагалі, це таке питання. Я не став його підіймати, тому що зачинили двері. Не кожен любить, коли його знімають. Я теж можу зрозуміти, це особистий простір людини. Але головне, що частина людей виїхала. А ось тут залишені собаки. А може і ні. Ну чого ви? Ей! А ми думали, ви до нас. Вы извиняюсь, оставили. Ви виїжджати не хочете? Куди? Там де безпечніше більше. Що тут залишати? Безпечніше тільки вдома. А де? Звідки? Тут? Да, І от. тут вам безпечно? Да. А що ви взяли? Що дрова палити, це опалювати? Нет, вывести мусор, А? мусор в ящики вывести. Ви зараз мусор навіть вивозите? Це дуже класно. А как вы? Ну, а як вас звати? Анатолий А по батькові? Васильевич. Анатолій Васильович, бажаю вам здоров'я, будьте здорові нам. Спасибо, спасибо Тут вам. за старшого тоді залишаєтесь, що дивились за всім. Да, я тут на улице не старшего. Точно виїжджати не хочете? Вас заберемо, Я знаю, что допомога є. Ні? я могу уехать в Киев, могу уехать в Харьков. А чого не їдете? А чого в Київ не їдете? Да я дома, что я с дома должен куда-то линять? Хлопцы, вы скажите мне, что я должен из дому куда-то текать? Ну, ви бачите, що роблять. ці люди. Если хочет, беда какая-то, она меня и в Харькове найдет, и в Купинске найдет, и в Киеве найдет, и во Львове найдет. Она меня везде найдет. За весь час зйомок проєкту я зустрічав багато таких людей, і я не можу їх засуджувати. На цій землі пройшло все їхнє життя. І їхнє серце і спогади пов'язані саме з цим містом. Але це не означає, що ці люди роблять правильно. Я маю на увазі, залишаючись у зоні небезпеки. Адже вони щодня ризикують своїм життям. А життя – це те, що неможливо повернути, неможливо виграти, неможливо обміняти. І коли я розмовляю з такими людьми, ми зачасту говоримо про різне. Я не розумію їх, коли вони кажуть, що хочуть померти на цій землі, а вони, на жаль, не розуміють мене, коли я кажу, що хочу, щоб вони після війни повернулись сюди живими. Ви сказали, що залишаються зараз ті, як ви назвали? Найстійкіше. Найстійкіші, так. Чи є якась програма, як боротися і продовжити вмовляти оцих найстійкіших? Чи вже рано чи пізно треба сказати, Ну, ви знаєте, ми чітко розуміємо, за прикладом інших областей, Донецької в тому числі, на жаль, сумний приклад є, коли люди все одно залишаться там. І у нас навіть на території. Ось було населений пункт 2000 людей, залишилося 10 будинків, 10 сімей, але вони залишилися. Значить, у них немає ні електроенергії, опалення, води немає, каналізації немає. Багатоповерхівки, вони там залишаються. Ми кажемо, ми можемо вам забезпечити всі умови, плюс виплати, міжнародні партнери там будуть платити кошти. Тут, у Харкові, наприклад. Ні, не хочемо, ми залишаємося. Ми їм показуємо і відео. Вони не публічні. ні, це Але- люди, поки ось так не вб'ють твого сусіда або, не дай Боже, тебе, вони не зрозуміють, на жаль. І ти нічого не можеш з ним зробити. На жаль, так. Ми дуже принципово ставимося до тих, там, де є діти. Дуже принципово. Там у нас залишається 2 сім'ї по тому напрямку. Такі дуже важкі. Там є 2 дитини. Я думаю, що ми ще трохи зачекаємо, будемо приймати жорсткі такі заходи. Маєте і на увазі на вивозити. лівому березі, так? Да. І вивозити людей звідти. Тому що вони можуть відповідати за себе і приймати рішення. Однак людина, не може в такому стані, в такій обстановці приймати рішення за дітей, які... право за цих дітей несуть саме батьки або дорослі люди, і вони за них там приймають рішення. А тут це відповідальність вже наша, і тут ми маємо спрацювати так на 100%. Те, що казали вже неодноразово. Люди сидять, кажуть, та куди я поїду, це мій дім, це моє місто, там моя громада, тут все нормально. Як тільки прилітає в сусідню хату, одразу збираються. От ви зруйнували ось цю хату, і сусідня ось ця і ось ця. Ось сьогодні ми приїхали, заявка від людей. До того сиділи і казали, що все окей. Навіщо до цього доводити стану себе?
Рано чи пізно все одно може прилетіти. Виїжджайте, поки є така нагода, поки ви можете спокійно сісти в машину і виїхати. Все, до побачення. А от що йде? Ви їдете, ми ще залишаємось, тут у нас ще є адреси. Є. Тримайте. Спасибочки большое. Все, бережіть себе. Я вам бажаю, знаєте, я вам бажаю, щоб ви повернулися додому. Бо я сам з Маріуполя, я сам собі таке бажаю. І я вам, У нас už 3 розбито, вже хата 2 розбито. я бажаю вам, щоб ви повернулися в мирний свій, Я вам свій бажаю дім. щастя, здоров'я, всього, що Все, будьте здорові, бережіть себе. Пока. Все, поїхали далі. Скажіть, будь ласка, наскільки зараз, в порівнянні там, з 22-м, з 23-м роком, змінилася ворожа тактика, обстріли? Обстріли посилились, але, на жаль, ворожа тактика не змінилася. Це терор мирного населення. На жаль, ми воюємо з терористами, з маніяками, які фактично прийшли вбивати. Вбивати наше населення, знищувати наші домівки, знищувати наші населені пункти. І у них одна ціль – знищити нашу державу. Ніякої іншої цілі вони не переслідують. За жовтень місяць офіційно було зафіксовано 654 прильоти. Це те, що наші правоохоронці відкрили в реєстрі єдиних досудових розслідувань. Одну машину вже відправили назад з тими людьми. Зараз повертаємося ще. У волонтерів є ще додаткові заявки на евакуацію. Поки вони є, ніхто з Куп'янська не виїжджає. Бо, повірте, волонтери, поки не заберуть всіх, вони нікуди не поїдуть. Зараз швиденько повертаємося назад, забираємо і на Харків. Переправа ще стоїть? Да, на Синово еще пока есть. На Концедаловке там все затоплено. Нормально. Проехать можно. Так, что все? Все. Все, счастливенько. Щасливо. Бережіть себе, мужики. Все, пока. Навзаєм, навзаєм. Пока. Дайте реп один, що у вас 6 штук, у нас жодного немає, йомаю. Я з вами можу поїду. З тої сторони. Той випадок, коли сам хочеш з поліцією поїхати, розумієш, до чого дожити. Виліз на прецедент. Щас, ні жодного разу. Все, щасливо. Що так довго сиділи? Сподівалися, що все буде нормально? Так. Вже холодно, вже там вже у вас взагалі немає нічого, так, на лівому? Вже не світла, ні. Нічого немає. Ні. А чим це отоплювали, опалювали хату? Дрова? Дрова. Та правильно, що ви. Трішки посиділи і все, на вирішили. Ну зараз зима. Влітку може назад. Коли краще буде. Надіюсь. Всі вірять, так, я вірю. Там як воно, ніхто не знає, що завтра буде. Ніхто не знає, що за 5 хвилин буде. Ми знімали, знімаємо. Наступний день приїжджаємо, вже хати нема, прилетіло. Хоча люди сиділи і казали, та все буде нормально, зараз все це, і вони. Це вже лівий берег. Лівий берег Куп'янська. Там вже за лісом бойові дії. Нещодавно могли бачити в інтернеті, як ворог зайшов невеликими групами, намагався прорвати, висадити десант, його вибили. Але сам факт, що вони продовжують прориватися і, на жаль, роблять це в деяких моментах успішно. Взагалі тут стояти довго не можна, але я хотів би сказати, як красиво. Подивіться, це зараз наші українські зими, коли хмарне небо, сіро, але все одно красиво. А тепер уявіть, як тут, коли все зелено,
тепло, річка. Це ж дуже красиво, це ж наша батьківщина. І що з нею сталося? І, на жаль, продовжує її руйнувати ворог, який не зупиняється ні перед чим. А скільки там людей ще залишилось приблизно на лівому березі? Ну от на вашій вулиці. Та ну, один там казав, каже, 103 чоловіка, більше. Більше, ніж 103, так? Ну добре, що ви виїхали. Добре, що будете жити. Це головне. Якщо печка не диміла, ми Дякуємо вашій печці, що вона вас вивезла. Хоч хтось вас змусив виїхати. А то б сиділи на тій печці, яка працювала, не дай Бог, щоб прилетіло, і там би на тій печці і залишились би, блін. А так ще 44 роки разом? 46. 46? Ну от 60 будете разом. Тоді і на пічці будете. Треба ще 50. Ще 50? Треба ж 50, підожди, не торопись. Спочатку 50, а далі вже 60. да. Ну добре, добре. Давайте почнемо з 50. Для початку треба, щоб воно це кончилось. А є у вас план, як закінчити? От як закінчити? Ну от як? Скажіть мені, як? Я в 14-му теж так думав. Треба закінчити. Вони далі не підуть. В результаті мого Маріуполя нема. Розбомбили нахер. Кому вірити? Їм вірити не можна. Я так скажу. У нас теж чекали багато. Ось, один народ, зараз прийдуть. Зараз бігуть звідти. Дочекались. І теж казали, треба остановити. Їм вірити не можна. Не можна. Далі підуть, далі. Дивна ситуація, ось коли виїжджають люди, ніби ти задоволений, що ти вивіз. Ні, не ніби, я задоволений, що вивіз. Хоча ось поспілкувавшись з цими людьми, ти розумієш, що у них в головах, напевно, досі оце не так все однозначно. І це, я не розумію, ви сидите через рашку, через росіянців, в жопі, без світла, без газу, і все одно ви про них питаєте. Я не розумію, що у вас в головах. От я просто цього, сука, не розумію. Але вивезли. Наша совість чиста. Люди будуть в безпеці. Які зараз головні виклики стоять перед Харківською обласною військовою адміністрацією? Енергетика. Енергетика – це забезпечення теплопостачання, забезпечення функціонування стабільне наших критичних напрямків. Це медичні заклади, щоб вони були автономними. Це, звичайно, теплоносії, електроенергія, бо без цього ані бізнес, ані люди існувати у багатоповерхівках не зможуть. Це дуже важко. Ми пригадуємо блекаути, які були у 22-му році, які були у 23-му році, коли місто Харків майже на 2 доби зупинилося без нічого, тобто залишилось. І у приватному домогосподарстві пережити блекаут легше. Якщо це просто квартира, коли немає води, немає каналізації, немає електроенергії, ну залишається це просто коробок, і лише зверху поки що нічого не, умовно кажучи, капає. Да? А так немає нічого. Магазини не працюють, автозаправочні станції не працюють, зв'язку мобільного немає. І ми ось ці 3 роки нарощували потужності, враховуючи той наш сумний досвід, і щодо мобільного зв'язку, і щодо автономії водопостачання, теплопостачання, каналізаційного постачання, тому що це критично важливі напрямки. Якщо ці послуги будуть, якщо буде вода, якщо буде каналізація, то зможемо 2-3 доби протягнути. Це однозначно, це показує досвід. І далі будемо працювати, щоб подати максимум електроенергії. Дякую, я бажаю вам пройти всі складнощі. Хай буде світло, хай буде тепло у харків'ян і всій Харківській області, бо я знаю, наскільки тут сильні люди, і для них це важливо. Дякую вам. Дякую. Попереду нас всіх очікує дуже важка зима. Очевидно, що мета ворога – залишити нас всіх у темряві, холоді і безнадії. Але ми все ще можемо зробити вибір, який врятує наші сили і наше життя. Евакуація – це не зрада рідного дому.
це турбота про себе перш за все і своїх близьких. Не дозволяйте ворогу зламати вас і досягти своєї мети. Виїжджайте сьогодні, щоб пережити цю зиму в теплі і повернутись додому знов, коли все буде цвісти і буде мир. Сьогодні я повертаюсь з Запоріжжя, щоб познайомити вас з дуже сильною людиною, яка справила на мене неймовірне враження. Аліна Олександрівна – лікар-невропатолог, для якої професія – це не просто робота, а справжній сенс життя. Переживши окупацію в селищі Якимівка і виїхавши лише з 4-ї спроби, Аліна Олександрівна продовжує і далі робити свою головну справу – допомагати людям. Можете пригадати життя до окупації, яке воно було в Якимівці? До окупації це було щасливе життя, я можу так сказати. Спокійне, розмірене. Ми жили в своєму домі. Не переживайте. Вибачте. Коли згадують люди свої рідні міста, це найголовніше. Оце принесла Росія. Оце все. Люди жили своїм життям в своєму рідному місті. Вибачте, ваші є якісь запитання? Це важливо показати, що ви сумуєте за своїм домом. Це важливо людям знати. Це для мене теж складно, коли до мене ставлять такі питання. Я з Маріуполя, я не можу поїхати додому. Те саме. Наскільки я знаю, вам тільки з 4-ї спроби вдалося виїхати. Ви завжди знали, що ви будете виїжджати? Так, звичайно. Я рахую так, що я не змогла би проспівати гімн Росії та дати клятву Путіну. Для мене це неможливо. Тому ми намагалися з квітня місяця виїхати, а вдалося лише в серпні. Ви сказали, що ви не дали клятву, ви не змогли там проспівати. З ваших колег хтось зміг це зробити? Так. Деякі в перших числах, скажімо так, що для мене було шоком дуже-дуже великим. Ось що знаєш людину, спілкуєшся з нею, і потім розумієш, що ти не знаєш людину. Скажіть мені, будь ласка, люди до вас, які приходять, є з Якимівки? Так, звичайно, багато, тому що ми про це повідомляли, і ми розповідаємо, і, як кажуть, сарафанне радіо працює. Тобто люди знають, що вони завжди, коли сюди прийдуть, отримують допомогу, і психологічну в тому числі. Тобто ми підтримуємо, і коли зустрічаємо людей в інших якихось там закладах, умовах, тобто ми завжди спілкуємося. І це не тільки з Якимівки, а і нам тепер усі люди, які з Запорізької області, то це є наші рідні, скажімо так. Тобто багато вимушено переміщених осіб? Так, дуже багато. І після спілкування з ними на душі якось тепліше, рідніше, що все ж таки багато людей виїхало, що люди обрали Україну, скажімо так. Що найскладніше було для вас, як для людини, яка приїхала на нове місце? Що було легко, а що навпаки, ось вам треба було дуже-дуже над цим попрацювати? Дуже-дуже попрацювати треба було зі своїм психологічним станом. Оце дуже важко, і це до сих пір не завжди вдається. А завдяки тому, що все ж таки багато друзів, я звернулася до них. І ще в мене геніальні директора, медичний директор і генеральний. І вони, коли я виїхала, вони мені знайшли роботу, а потім ми вже зробили нашу релоковану рідну Якимівську лікарню. І оцей бейджик я вивезла ще з окупації. Ух ти! Так, і я з такою радістю його вже тут одягла, що це моя Якимівська лікарня, і знов тут працюю. Для мене це дуже велике значення має, що я знов вдома. Я знаю, що ваша мама
Вона виїхала спочатку до Ізраїлю. Так, через Потім- тиждень Че- після нас. Так, а потім повернулась знов сюди, в Україну. Ми її сюди дуже-дуже довго запрошували, і ось нарешті в квітні це сталося. Вона сюди приїхала, вона теж невропатолог, ось вона сидить, посміхається. От. І тепер вона теж, як і раніше, теж працювала в якійсь лікарні, от так вона знову працює в якійсь лікарні. А можете до нас підійти, будь ласочка? Добрий день. Добрий день. Ну скажіть мені, будь ласка, багато хто навпаки їде туди, де безпечніше, виїжджають, а ви повернулись. Я дуже рада, що я повернулася. Я повернулася в квітні. І коли я їхала потягом з Львова до Запоріжжя, то я плакала. Чого? Того, що квітли сади. Я така рада була, я стою і плачу. Підходить молодий хлопчина і каже, а чого ви плачете? Вам не погано? Я кажу, ні, я радуюсь. Я приїхала додому в Україну, там немає вишень, черешень, яблунь. Це моя рідна Україна, я їхала, я радувалася, я приїхала. Ну, я дуже рада. Це дуже класно, що у нас є такі люди. Ми вам дуже вдячні. Це круто, що ви залишаєтесь тут, допомагаєте іншим людям, рятуєте життя. І найголовніше, що ви допомагаєте працювати нашій економіці. Це дуже-дуже класно, що люди свідомі, вони свідомо обирають залишатися, а в даному випадку вашому повертатися, дивитися на квітучі сади. Обов'язково. І я вам бажаю, щоб ви разом з мамою і оцей бейджик повернулися додому. Дякую, дякую. Свій дім. Ми дуже хочемо цього. Дуже хочу. Колись тут, в самому центрі Харкова, на площі виступав гурт «Квін», і в унісон співали сотні тисяч людей. Так само в центрі Харкова завжди гуляло дуже багато студентів, тисячі студентів з різних регіонів, не тільки України, а й усього світу. Тут була найбільша фан-зона, де всі вболівали під час Євро за збірну України. Харківський металіст, смачні заклади. Так буде і надалі. З вірою в майбутнє. Мене звати Андрій Бідняков. Пам'ятайте, життя – це найголовніше. Побачимося.